Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» та сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії SSM. На оригінальній упаковці від компанії SSM має бути вказаний логотип компанії, назва та зображення продукту. З іншої сторони упаковки вказана інформація щодо постачальника, назва, кінцева дата споживання, в даному випадку насіння оброблено тірамом та кількість насіння в упаковці. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.